У понеділок, 14 лютого, в день закоханих, до редакції почали телефонувати люди і повідомляти про те, що у міських школах дуже холодно. Температурний режим не відповідає ніяким санітарним нормам. Витік інформації відбувся із коридорів Кобиляцької міської ради. Звичайно, редакція «Газетехо» не могла залишитися осторонь такого повідомлення, тим більше, що говорили про взагалі плюс 4 градуси тепла у школі, що дуже холодно, навчальний процес при такій температурі проводити не можна. І от ми вирішили провести перевірку. Крім того, потрібно зазначити, що ще за тиждень до цих подій вже надходили повідомлення про те, що в міських навчальних закладах холодно. Першим цю інформацію озвучив на засіданні постійної комісії депутат Кобиляцької міської ради Ігор Проценко. І міський голова Олександр Копилець підтвердив, що до нього теж надійшла схожа інформація про холоднечу в школу. Зайдіть в першу школу, в другу школу, там, де було все время тепло, хорошо. Зараз зайдіть, у мене дитина учиться в класі, з Олександром Олександровичем, теж внуком, в одному класі. Діти вже в курточках сидять, це ми економимо. Ніхто команди не давав не топити в школу. А наоборот, коли ми вже чарку пили, а ми всі боталися, Василь Васильович, і другі боталися, щоб запустити газ. За це я хотів вам вирішити. Для того, щоб уточнити інформацію, ми безумовно звернулися до офіційних органів. Ми зателефонували до начальника відділу освіти Наталії Мефодівни Коваль, а також до працівника міської ради Василя Васильовича Фещенка. Василь Васильович, а ви не підскажете, що там сьогодні за якийсь переполох з приводу опалення шкіл? Нам позвонили, що в школі 4 градуса тепло. Це в якій? В першій школі. Перші? У першій. Угу. Там, де альтернативне, де, не знаю, ну тоді Коваль там займалася цим питанням, об'їжджала всі школи, то вроді не туди. Ну, считали, якщо считали, то воно те на та й виходить. Даже газом там виходить дешевше. Те, що вони давали нам бухгалтерія за Тобто... Ну, казали, що тепліше багато, що воно ж постійно горить. Газ то вони на ніч виключають чи на виходні виключають. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. А це щось катавось, я не знаю. То, ну, ви якоїсь перевірки міська рада не проводила спеціально? Ні. В першій школі заняття починаються пів дев'ятого, а в вісім вже ходили мацали батареї, що холодно в школі. А хто ходив мацав? Ну, от... Я ходила мацав. А, ви ходили мацав? Так, усі теж і по першій школі пройшло. Зрозуміло, ну що, нормально було все? Ну нормально. Так, да, одна дитинка, хлопчик сидить і каже, де температура на градуснику 21 градус, а він каже, так а в мене вдома 30. Я кажу, та ні, ну вибачте, діти, ну вже не буде 30. Та ні, ну 30 це не потрібно, це шкідливо для здоров'я. Наталя Михайловна, тоді мене оце, ну, для мене невиясненим, незрозумілим поки що одне питання. Це батьки скаржилися? Чи це вчителі, чи це з міської ради? Мені сказали, що батьки поскаржилися, що в школі холодно. А я кажу, да, в першій школі було, бо там, ти ще ж на тому тижні, я два рази їздила в котельню, якщо по першій чи по другій школі там на виході було, ну, тепло подають, в котельні тепло, і там було 57 на виході, і обратка була 47. Кажуть, в школі інтернат жарище на такій температурі. То в першій школі, да, на виході було, мабуть, 45, і обратка була щось таке до 40. Ну, приїхали ж, подзвонили до отця В'ячеслава, що курірує, і вони захотілися стажу трусити. Потрусили стажу, дійсно там стажу і забито було. Ну, сказали, оце ж мені позвонили і кажуть, що поскаржилися батьки, що в першій школі холодно. Хочу вам сказати, що це повна нісенітниця, що в школі холодно. Так само неправдива інформація подавалася у середу, у четвер, у п'ятницю на минулому тижні. Так само не зовсім, ну, скажімо так,
На сесії міської ради піднімається, чому тільки перша школа? У нас нормальна робоча температура. Ми повинні забезпечити 17 градусів у класах. Зрозуміло, що якщо вдома 25 градусів, то 25 у нас не буде. Ну, воно і не потрібно. Да, і не потрібно, бо діти позасипають. Да. О, а взагалі-то у нас нормальна робоча температура. Сьогодні у нас була, відвідувала заклад начальник відділу освіти Наталія Мефодівна. О, і вона пересвідчилася на власні очі, що в нас нормальна температура. Сергій Георгійович, я так розумію, що ви зараз, це вже який другий рік, опалюєтеся третій. За допомогою твердого палива. Альтернативного. Скажіть, будь ласка, ну давайте так. На газ зараз школа може перейти? Ну, це трошки я. Ні, ну дивіться, для того, щоб перейти на газ, там треба ж перелаштуватися і документація, і, скажімо, там певні технічні будуть проблеми. Ну, а взагалі-то котли стоять, теплогенераторні також. Ну, тобто це теж... Ніхто їх не розформував. Це, якщо є документи, технічні питання, завтра включив і перейшли на газ. Ну, завтра, може, і не включимо. Ну, я образно кажу. Да. Хорошо, я зрозумів. Можна з вашого дозволу, ну, десь, якщо є термометр всередині приміщення, зафіксувати, бо люди інколи на слово не вірять. Ходімте. Добре. Маску. Маску. Так, коридор на вході, плюс, так, якщо в мене зірне підводить, 17. І навіщо нам, значить, суб'єктивні враження, коли є об'єктивний термометр? О, там. Вон, градусник. Це приводить, що тут нема взагалі дітей. Тепло. Що тепло, то тепло. Тут дуже тепло, начальник відділу, заходжу. Ну, так тут би можна. Вибачте. Можна запитати? Ну, не заходьте, будь ласка. Добрий день, черговий раз ми вже бачилися з вами. Скажіть, будь ласка, дітки, вам холодно чи ні? Ні. Ні, не холодно. Тепло, так? Да. Можна я градусник? Беріть. Сідайте. Обов'язково просто. Ой, вибачте. Так, ого. Да. Ну, ми готуємося до сильних морозів. Ну, да. А диві, там тебе щось має. Оцю брехню пускати тут. Ну, так, добрий день. Добрий день. Можна тут... Добрий день, діти. Запитаємо. Ну, Ігор Миколаївич, зайдіть, будь ласка. Дітки, скажіть, будь ласка, я працюю в газетях, у мене таке питаннячко. Вам тепло в класах? Так. Ага. Тобто в школі тепло, не холодно? Ні. А зранку як було? Тепло. Тепло. Ну, так як зараз. Так. Я вибачаю. Були проблеми із теплом? За це поки ви перейшли на це тверде опалення. Ну, хіба що це як похолодало мінус 20. Отам, ні, там раніше трохи. В цьому році? В цьому році. В цьому році. Ага. Минулі роки не було. Не було, так? Ну, будемо дивитися. О 8 вечора я завжди спілкуюся із сторожами. Угу. Із сторожем. Угу. Він йде туди ж у котельню. Спочатку говорить, яка температура в фойє. І це теж трошки показує. Якщо, наприклад, 17 градусів, 16, це нормальна температура в класах буде. Бо це коридор, ну, великий, да, коридор. Ну, да. О, він мені сказав цю температуру. Далі я його попросив, будь ласка, і підійдіть у котельню, що там. Він розказує, яка подача, яка обробка йде. Все нормально. На ранок я розраховую, що якщо не скинеться отакий темп подачі тепла, то в класах буде тепло. Так і є. В період до того перших чуток про холод у школах виникала така ситуація. Ми звернулися в телефонному режимі до Наталії Мефодівни, керівника відділу освіти. Вона сказала, що, можливо, завезли неякісну тирсу, сиру. Ну, наскільки це можна перевірити, не перевірити? Чи впливає якість тирси на подачу тепла?
Ні, якість тирса напряму залежить, тому що чим краще тепло або чим краще тирса щепа, то якість буде. А, так, ні, на виході буде теплоносій вищий. Але ці котли, на них стоять так звані програматори, тобто вони передбачені на певну температуру. Угу. Якщо тирса із сира попадає в топку котла, вона автоматично підсушується в котлі і на виході вже йде відповідна температура. Коливання температурного режиму від 5 до 8 градусів. Це не є суттєвим, це є на будь-якому котельному обладнанні. Встановлені дані коливання максимальна, мінімальна температура. Тобто, якщо і пониження температури було, то воно максимум відбулося до мінімальної температури роботи котла в заданому режимі. І котел все одно видавав. Щоденно котел видавав, ну, по першій школі не менше 40-45 градусів на подачі, 30-36 на обратку. Тобто, вибачте, я не інженер, не розумію, якщо, ну, уявімо, неякість на тирса, то просто у вас піде більше часу енергії на прогрівання теплоносії. І швидше, так. Угу. І швидше ця, як то кажуть, цей продукт буде спалюватися. Тобто, в принципі, ви втратите все рівно. Це я втрачаю тільки по коштах на закупівлю тоді сировини. Вячеслав Васильович, дивіться, у вас на обслуговуванні, я так розумів, номер 1 НВК, школа номер 2, реабілітаційний центр. Навчально-реабілітаційний центр Кобиляки, Світлогірська школа і Придніпрянська освітня школа. Там були якісь скарги, сигнали, ну, наскільки я чув, не доходило, говорили тільки про міські школи. Так. Ви перевіряли ситуацію? Перевіряв однозначно, тому що я постійно, як ви впевнились, з директорами шкіл, незалежно від дня тижня, я постійно з ними на зв'язку. Мої телефони є в усіх директорів, в усіх завгоспів шкіл. То люди надавали мені дальні об'єкти, в даному випадку беремо Світлогірське, Придніпрянське. Під час спілкування сказали, в нас немає ніяких зауважень. В приміщеннях мінімально 17-18 в коридорах шкіл було в наявності, кабінети мені не докладували. Але ж коридори, як ви впевнились, мені кажуть, коридор, основне це коридор, тому що це найбільше по площі і по кубатурі об'ємне приміщення. І мені надавали відповідну інформацію, що 17-18 градусів в коридорах є, в класах немає потреби передавати. Якщо в коридорі є задана температура, то значить в класах відповідним чином на 2-3 градуси є вищої температури. І тут хлопці, зрозумійте, працювати, а де їм тоді сидіти і працювати? У мене хлопці працюють, ніхто, Богу, як то кажуть, не жалуються. Температура подачі в школу і температура зворотна, яка йде зі школи вже, обратка. Вячеслав Васильович, я дивлюсь, пломби свіжі. А навіщо це пломбоване? І що це взагалі таке? Вузол, де подається, де є можливість стороннього доступу або перекриття теплоносія для подачі безпосередньо цього теплоносія в навчальний заклад. На таких вузлових або на цих кранах можлива ситуація, що коли ти їх придавлюєш, закриваєш або прикриваєш, то менший об'єм теплоносія подається безпосередньо в систему закладу. І кількість тепла безпосередньо ті чи інші учбові заклади отримують в меншій кількості. Безпосередньо до цих кранів мають відношення як працівники котельні мого об'єкту, так і працівники, ну, навчального закладу. Тому там, де я маю доступ, для того, щоб не було або унеможливити доступ сторонніх осіб, ми поставили, запломбували його, що в разі закручування, прижимання або сторонніх дій сторонніх осіб, ці пломби будуть зірвані і ми побачимо сторонні втручання. А давно пломбували? Після оцих злощасних моментів, які в нас мали місце в понеділок, вівторок на минулому тижні. Я вас розумів, добре. А це, я так зрозумів, у нас газові котли. Ну, це я розумію, так. Це газові котли безпосередньо школи. До них ми не лазимо, як бачите, ми вентилі всі перекриті, тобто те, до чого я не маю відношення, бо не неправомочно його використовувати, я його не використовую і не лізу до того обладнання. Приїхала на першу школу, сюди десь хвилинку. Тепло чи холодно? Тепло. Оце зранку було так само, я дивлюсь, ну, потім як ви одягнені, то тепло. Ну, ми не попереджали.
А коли був холодно? Сонечко допомагає ще в нас. Тиждень змогли. Це звичайні уроки проходять, так що. Да, було прохолодно, коли вітер подув цієї сторони, 4 роки. На тижні, так. І згідно карантинних вимог ми повинні ж провітрювати хоч інколи. Так. Зайдемо із лаховарні тури, 15-5 клас тут. Добрий день. Добрий день. Пробачимо цей вимітник. Від сонечка затуляємо. Хай дерева, як завжди, з мобільними телефонами. Нам приємно, що до нас преса прийшла. Так, 9-й. А, вам холодно чи тепло? Жарко. Градусник в аудиторії тепло. Бо тепло. Градусник тримають спокійно. Як ви самі бачите, ми зараз знаходимося на об'єкті другої школи Кобиляцького навчального закладу, то безпосередньо місце зберігання щепи. Вся щепа, яка поставляється на котельні, вона вкривається для того, щоб не було доступу сторонніх або зовнішніх факторів погодних умов. Тобто, щоб була щепа відповідної якості і нічого більше іншого не потрапляло в щепу. Оцієї щепи оце достатньо буде для повноцінної роботи котельні на протязі 8-12 годин. Оце безпосередньо зараз тут наявності близько 5-6 кубів. Тобто це хватить для повноцінної роботи котельні мінімум на 12 годин. В середньому за добу ми використовуємо від 7 до 9 кубічних метрів щепи. Ми задоволені, альтернатив, у нас школа відчула тепло 3 роки. Газ, ви ж знаєте, в нас були показники, в нас були ліміти. Ну, да, ліміти. І ми їх повинні дотримуватися. Були такі випадки, що ми відключали, тільки уроки закінчили. А що таке ось таке приміщення натопити протягом 3 годин до першого уроку? Ніхто з батьків в свій час були просто не усвідомлені, що ось таке приміщення в межах 7500 квадратних метрів можна отопити альтернативи. Але, повторюся, ми відчули тепло, тому що в нас не відключається опалення ні під час канікул, як включилося під час початку опалювального сезону, і до завершення. Для об'єктивності висвітлення ситуації в той же день, буквально через пару годин, після своєї екскурсії по міських школах, ми поїхали у школу в селі Красному, яка, як відомо, опалюється газом, для того, щоб порівняти температурний режим, ну і взагалі ситуацію у навчальних закладах. Тобто градусник можна і не фотографувати, він не пробігний. Ми на нього і не дивимося. Цей градусник прикриє, так що не треба. У вас газове опалення? Так, так. Провітрюється тут. А от скажіть, будь ласка, а під час канікул? Як у вас опалюється, не опалюється чи виключається? Виключається. Виключається газове опалення, так? Да? Так. Да. Економія. А так, значить, в принципі, зараз у вас де температура близько 17 градусів. Так, у нас на другому взагалі там так. Сонце оце перетекло. То... Ну так, да, сонечко дає своє. Тут тепер так. Я ж не знаю, я кажу, кажучи, повістка. З директорами, з заступниками директорів з технічних питань, можливо, не правильно висловитися. Ми завжди на зв'язку, телефони в нас є, ми спілкуємось. Якщо десь якийсь, як Світлана Володимирівна довела до вищої відомо, що в один день була погана температура, але я не маю доступу, спокійного доступу, приміщення школи мені заборонено. Ну, я тільки можу спілкуватися по температурному режиму безпосередньо з повноваженими особами шкільного закладу. Коли вони довели до відома, що пониження температури, в той же день ми відреагували належним чином, тобто підняли температуру, тому що це було якраз після вихідного дня. 8 лютого. І вже на середу зранку температурний режим вже був підвищений, тобто вже ніяких питань нікому не подальшимо. Зрозуміло. І по сьогоднішній день, як ви самі замітилися. Ну, а на завершення дозволю собі трішки сентенцій. Ну, от як ви всі побачили, понеділок. В школах було тепло. Інформація виявилася недостовірною. У Краснянській школі, яка опалюється газом, було суттєво прохолодніше у порівнянні з міськими школами. І от ми давайте спробуємо разом з вами вибудувати невеличкий логічний такий рядок, ланцюжок. Міський голова заявляє про те, що вони, ну, в звичній для нього манері
незрозумілій, що ми щось десь робимо, погас, мотаємося, доки вип'єте чарку. Ну, не знаю, хто п'є чарку, хто мотається. Ну, як сказав Василь Фещенко, мотанина вся звелася до кількох телефонних дзвінків. Я думаю, ви звернули увагу, ми спеціально акцентували увагу на цьому нюансі, на поставлених пломбах, на трубах, на вентилях, точніше. Тобто, не виключений такий момент, що хтось міг спеціально прикрутити, придавити подачу води, отже й тепла в школи, в результаті там стало холодніше. Ну, я розумію, що це з розряду конспірології, не спіймає, не злодій, але все може бути. Ну і тепер, кому ж вигідний весь цей шухер навколо навчальних закладів, навколо нібито холоднечі? Та для того, можна зробити таке припущення, що вигідно це тому, хто хоче або віджати цей бізнес по подачі тепла, або перевести на газ, або отримувати із теплопостачальників певний корупційний зиск. Як ви думаєте, хто міг до такого додуматися?